Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, друга неділя Святого і Великого Поста. Ця неділя називається неділею святителя Григорія Палами. Така назва пов'язана з тим, що колись в древні часи святитель Григорій Палама був поборником проти єресі, яка неправильно вчила про фагоське світло. Ми знаємо із Святого Євангелія, що Господь один раз під час свого спасительного служіння взяв своїх учеників Петра, Іоанна і Якова і возвів їх на гору Фаворську і почав там молитися. І коли Спаситель молився, то лице його преобразилося. Воно стало світлим, як світло, ясним. І одежі зробилися блестящими. І апостоли побачили це дивне, божественне світло. Вони попадали непритомні на землю. Про це божественне світло в свій час був великий спор. Яке походження має фаворське світло? Один монах з Калабрії прийшов в Грецію і почав вчити про фаворське світло, що воно створене Богом. От Бог, прийшли апостоли, він став, молився і створив це світло, показав їм, потім воно зникло і пішло в небуття. А православні вчили, що апостоли бачили не тварне світло, тобто створене, а бачили суть божественної природи. Бог є любов, сила, творець, создатель, і Бог є світло. Це є властивість божественної природи. В святих писаннях говориться, в святих текстах говориться, що Бог – це є світло, яке просвіщає всяку людину, яка приходить у світ. Бог просвіщає кожного із нас. Це світло життя, яке коли сіяє в людині, людина живе. Коли воно відступає від людини, людина помирає. І православні вчили, що фаворське світло – це є одно із властивостей божественної природи. І воно не було створене, воно було завжди. Як Бог є вічний, так і світло є вічним. І на це, по цьому питанню був великий спор. І були дискусії, були переписки, і багато-багато було спорів. І на кінець православні перемогли. А святитель Григорій був основним поборником чистоти святої православної віри, правильного вчення про фаворське світло. Тому що це світло ми всі бачимо, якщо ми хочемо це робити. Ми бачимо все в собі. Воно в кожній людині є. Але є такі моменти в житті людини, коли це світло вона може побачити не тільки оком, розумним оком своєї душі, а може тілесними очами побачити. Це було, це з такої честі сподоблялися багато подвижників, затворників, пустинників, які посвящали своє життя на служіння Богові, перебували весь час в молитві, в пості. І вони досягали такої степені високої духовної досконалості, що вони були способними своїми тілесними очами бачити славу Божу, божественне світло. І
Сьогодні Свята Церква згадує преподобних отців наших печерських, які просіяли подвигом молитви, воздержання. І наші преподобні отці, вони також є єдині від тих, які сподоблялися тілесними очами бачити світло Боже, бачити Бога, який з'являвся їм в своєму дивному світлі. Ті подвижники, які затворялися в пещери, які затворився, віконець маленький залишив, і там приносили там через якийсь час там якусь там просворочку, стакан води. Він там жив, і жив не один рік, багато років жили вони там. Це неможливо для людини. Фізіологічно невозможно для людини прожити в такому місці. Коли тьма, абсолютна тьма, ти закритий у такому коробці такий, от, і щоб там прожити, щоб там не можна вмерти там не від голоду, не від того, що води не пив, а просто від відчаю. Святі отці жили там, і для них ця пещера була як рай, тому що вони бачили Бога, вони бачили світло Боже, яке наповнило їх і яке давало їм радість і щастя життя. Ми, сьогодні святкуючи преподобних отців печерських, також кожен повинен якось над собою замислитись. Звичайно, що ми, навіть нам шкідливо мати бажання, що я хочу бачити Бога тілесними очами. Це так бажати, це гріховно, тому що свої бажання мають бути відповідні до свого духовного росту. У нас такий духовний зріст, рівень, що ми цього ще не можемо бачити. Хоча часом Господь попускає людям, дарує, верніше, таку честь, що вони, і будучи грішними, бачать Бога тілесними очами. Ну, взагалі для християнина це є бажання, має бути для те, щоб знайти Бога. Знайти Його не в космосі, не десь присподні там в землі чи в воді, а знайти його в своїй душі. Бог почиває в кожній людині. І божественна сила, божественне світло осяєває кожну людину. І це світло робить нам наше життя приємним, щасливим. Коли людина бачить це світло, то вона для неї весь світ здобуває інший колорит, красоту. Для неї і дерева красиві, і для неї річки красиві, і люди красиві, і все, що її оточує. Коли це божественне світло ховається від нас, то людина, для неї все те, що вчора їй було приємним, сьогодні стає для неї противним. Все її роздражає, все їй не подобається. Це причина того, що коли людина, Бог ховається від людини, і людина оказується в темряві, то для неї все в темряві, все стає неприємним. І задача кожної людини, щоб в собі зберігати всю чистоту духовну і тілесну, яка робить людину вмістилищем цього обійного божественного світла, яке називається ще благодаті Святого Духа. І яке це світло дає людині щастя, життя, щастя буття. Незалежно від того, чим людина являється, чи вона сильна, чи слаба, чи вона здорова, чи хвора, чи вона знаменита, чи вона мало відома, чи стара, чи молода. Незалежно від того, чи людина має в собі це божественне світло і бачить його розумним оком, то для такої людини є щасливим життя в настоящому, повному змісті цього слова. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми з молитвою і постом готували свої душі, очищали їх і робили вмістилищем
благодаті Святого Духа, яка просвіщає всяку людину на землі, яка робить людину способною і достойною вічного спасіння на небі, Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.